Вітаю! Мене звати Сніжана Доброва, і разом з командою Міжнародного благодійного фонду «Життя з надлишком» ми запрошуємо тебе та твоїх друзів на різдвяний ярмарок «Благотвори» 10 та 11 грудня в ТРЦ «Караван» на Луговій. На тебе чекають різдвяні майстер-класи, виступи артистів, ти зможеш зробити різдвяні подарунки та листівки власноруч, тож приходь разом зі своїми рідними та друзями на «Благотвори», долучайся до добрих справ, подаруй різдвяну казку дітям.